З найбільш резонансніших випадків цього року щодо вибухонебезпечних предметів, кажуть рятувальники, стала фугасна авіабомба, яку знайшли у вівторок, 16 квітня, на вулиці Шептицького у Тернополі. Цю подію назвали надзвичайною ситуацією об'єктового рівня, бо довелося евакуйовувати 400 людей з прилеглих будинків, а також тимчасово призупинили рух на трьох прилеглих вулицях – Шептицького, Медові та Липовій. В Підгаєцькому районі рятувальники знайшли та знешкодили фугасну авіабомбу вагою 50 кілограм. В Монастириському та Бережанському районах знайшли велику кількість артилерійських снарядів різного калібру та ручні гранати. Трудність є у тому, що, за словами наших фахівців-піротехніків, такі предмети при їх знаходженні найкраще знешкоджувати на місці виявлення, але оскільки дуже часто їх знаходять біля своїх угідь, господарств, то для безпеки громадян їх необхідно перевозити, що є небезпечно, в тому числі для наших працівників, і знешкоджувати у відповідних санкціонованих місцях. Рятувальники вкотре звертаються до людей, якщо ви знайшли предмет, який зовні нагадує боєприпас або є підозрілим, не торкайтеся його. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише фахівці. Про підозрілий предмет слід негайно повідомити підрозділ МНС, зателефонувавши за номером 101. Нехай батьки проведуть бесіди із дітьми, особливо із тими дітьми, які трудяться, випасаючи худобу у полі, щоб при знайденні такого вибухонебезпечного предмета, схожого на артилерійський снаряд, на боєприпас, в жодному разі його не торкатися, постаратися обгородити яскравим предметом, елементом одягу чи стрічкою місце знахідки і не допускати інших громадян для того, щоб вони не отримали каліцтва, контузії чи поранення. Загалом цього року на Тернопільщині виявили та знешкодили більше 50 вибухонебезпечних предметів.